Доброго дня, шановні колеги, передусім звертаюся до журналістської спільноти. Зараз у Чернівцях розпочинається засідання онлайн-клубу регіональних медіа-менеджерів. Такі засідання пройшли в багатьох уже містах України, обговорюється одна тема. Який є сьогоднішній стан, передусім місцевих медіа? Перспективи? Проблеми. Я би хотіла, щоб ми на цю тему поговорили. Я хочу представити людей, які сьогодні менеджерів, медіа-менеджерів, які сьогодні зголосилися взяти участь у цьому засіданні. Перед тим, як назвати їх, зауважу, що в Чернівецькій області 4 місцевих телерадіокомпанії, я не кажу про представництва, а також 20 газет, з них 7 обласних, 13 тих, які підлягали роздержавленню, реформуванню, 2 міських, 11 районних. Отже, представляю, ми знаходимося зараз, до речі, у приміщенні газети «Буковина», найстаршої, найстарішої газети краю, яку заснував Юрій Федькович. Представляю головного редактора газети «Буковина» Анатолія Ісака. Головний редактор газети «Вільне життя» місто Кізмань Ольга Кулько. Головний редактор газети «Погляд», голова обласної організації спілки журналістів Володимир Бобер. І директор міської телерадіокомпанії «Чернівці», він же очолює Незалежну асоціацію мовників України Геннадій Сергеєв. Шановні колеги, починаємо нашу розмову. Я буду ставити в ході якісь запитання, хоча тема зрозуміла. Чи вважаєте ви перспективними та ефективними регіональні медіа? Хто починає? Голова спілки, будь ласка. Так же, напевно, історично ставало, що Чернівецька область завжди була серед найсильніших, де працювали поважні, ефективні, сильні медіа, ну і, відповідно, журналісти. Останнім часом працювати трошки важче стало, але це абсолютно не знімає відповідальності ні з редакції газет, ні з журналістів за підготовку якісного контенту, для того, щоб мати власного читача, щоб здобувати саме так тиражі. Я вважаю, що медіа, ті, які працюють сьогодні, вони є ефективними. Скажіть, будь ласка, слово «конкурентно спроможними» як прокоментують присутні? Я б хотів додати до Володимира Павловича, що готуючи оцей музей в редакції «Газети Буковина», я цікавився історією. І в той час, коли була заснована газета «Буковина», перша українська, україномовна газета, тоді виходило в різні часи, в різні періоди, різні витримали різні часи, майже 200 друкованих видань. Це були і якісь вузькопрофесійні, це були, скажімо, якихось партій. Десь партії припиняли свою діяльність, припинялося, закінчилося гроші ремісники припиняли. Але ця газета «Буковина», яку заснувала «Руська бесіда», і першим редактором був Юрій Федькович, ось вона зуміла пройти оцих 133 роки на четвертий рік. Що стосується конкурентоздатності, от як говорив Володимир Павлович, тут якраз і от полягала ця суть тоді і тепер. Сьогодні, може, газета, попри те все, що буде надзвичайно якісний контент, ми, якщо не буде співпраці, скажімо, із поштою, якщо не буде співпраці із самими передплатниками, тоді ця газета абсолютно не має майбутнього. Я не можу. Ви начебто перейшли вже в іншу площину. А давайте ми, от я зроблю перерив, вибачте, будь ласка, і зауважу, що газета «Буковина», зокрема, як і інші обласні газети, є незалежними, і засновником трудовий колектив є вже скільки років? За 10 років до процесу роздержавлення, який набрав чинності от 16-го року. У нас більше 10 років усі обласні газети незалежні. Ольга Кулько очолює газету, яка пішла на перший етап роздержавлення. І так само може сказати, як ви себе почуваєте в конкурентному середовищі? Ви сказали цифру 200, мабуть, зареєстровано в Чернівецькій області понад 200 видань, але наразі друкованих працює постійно 20, ну десь так, 20 орієнтовно.
Що? Так, наша газета тепер «Вільне життя», але заснована вона була 77 років тому. Має значні традиції, це як позитивні якісь, так і якийсь негативний багаж. Але в час, коли все дуже швидко міняється, медіа мають дуже швидко також змінюватись і вивчати нові тенденції. Зокрема, у нас це не лише друкований варіант, а й активне онлайн-просування газети, сайт, соцмережі, завдяки яких нас знають і більше читачів в районі, і більше людей поза районом. Це якби додатковий інструмент зараз нас... Тобто конкурентно спроможним є традиції, так. Є інструменти, так? Є новації. Ну, але, знаєте, ситуація виглядає так, що за рахунок того, що ми не залежні і не заангажовані ніякими політичними силами, нічим, то і тому ми маємо на сьогодні найвищий рейтинг в області. Тому нас дивляться, бо ми працюємо не на владу, не на опозицію, не на ніякі партії, а для людей, які живуть в цьому місті. Засновництво? Засновництво там в нас засновники – це бізнес-групи. От газета «Погляд» – засновник бізнес-група, газета «Вільне життя» – газета засновник трудовий колектив, газета «Буковина» – засновник трудовий колектив. Від засновника, власника залежить контент, ефективність, конкурентна спроможність. Давайте три речі. Ви хочете отримати пряму відповідь на пряме запитання? Так. Я хочу вам дати відповідь практичну, як працює газета «Погляд». Тут немає якогось, ви знаєте, коли кажуть, що засновник от керує оцим всім. Засновник, ви думаєте, сидить весь час в редакції і читає матеріали? Власне, чи ви думаєте, засновник має час вичитувати всі матеріали після того, як вийшла газета? Це неправда. Є таке поняття як редакційна політика. От є трудовий колектив, є менеджмент в редакції, є засновники і там. Якщо, наприклад, при заснуванні газети визначено редакційну політику газети, якщо потрібно змінювати щось, можна її змінювати раз на рік, два рази на рік, при потребі. Але журналіст має знати, на чому він стоїть, і які матеріали він має готувати, і як він має поводитися в якійсь ситуації. Це, що сказав колега, це працювати для людей, не заглядати десь, щоб взяти пару гривень якихось лишніх. Редакція має працювати на те, щоб газета була якісною, щоб можна було її продати. Дивіться, ми говоримо загалом з вами зараз про контент і правильно говоримо, але є проблеми, передусім дуже економічні проблеми. Анатолій Федорович почав про це говорити, а я його трошечки повернула бік, от я йому і передаю слово. Ще доповнити колегу, що в нас є обов'язки редактора. Є, і коли уважно ти читаєш, там написано, редактор будує, не редакційний колектив, не редакційна рада, редактор будує редакційну політику в газеті. Тобто я не знаю, можливо, інших є там колективна думка, чи що. Я кажу про себе. Я дивлюся, що є, що в нас пропонує. Так було в нас давно. І в тій Буковині це все. Редактор має право сказати, цей матеріал не підходить, це не підходить, це оце отака має бути. Що стосується і в трудовому колективі, це проживається, це нормально звучить. Я розумію ситуацію, коли є у співзасновниках бізнес або якась політична партія, тоді, звичайно, десь буде якесь коригування в якийсь бік. Але правильно, газета має бути, це має бути нормальний продукт, який можна продати споживачу. А продати його можна за рахунок ефективного менеджменту. От давайте ми про це і поговоримо. На сьогоднішньому складному, дуже економічному тлі для ЗМІ передусім, які працюють в ринкових умовах, яким, до речі, Укрпошта і міністерство відповідне
диктують умови ринку, кажучи, ви хочете працювати незалежно в ринкових умовах, будь ласка, працюйте в ринкових умовах. На порядок денний виходить, окрім контенту, виходить уміння організувати роботу. Ви формуєте контент, Анатолію Федоровичу, отже, ви берете відповідальність за економічну складову. Добре. На паузі ви думаєте, а я передаю слово Геннадію Анатолійовичу і потім вам. Ну, розумієте, якщо говорити про те, що там власники мають вплив, якщо власники мають вплив, то вони і тоді фінансують це там видання чи там ми всі сказали, що ми незалежні. Засіб масової інформації. А для того, щоб бути конкурентно спроможним, то треба давати такий продукт, який би ну глядачі чи читачі споживали. Для цього він має бути дійсно незалежним. Бо інакше вони цього не візьмуть. Якщо не візьмуть, не будуть дивитися чи читати, не буде в тебе реклами, не буде нічого. Це ну, головний секрет, як зробити там успішне медіа. А ви при цьому зауважите, що Чернівецька область не дуже промислово розвинена, і тих, хто хоче дати гроші на рекламу, дуже небагато. Дуже небагато. Реклама і тут створюється конкурентне середовище, тому що рекламодавець відбирає газету електронний ЗМІ з контентом. Продовжіть, будь ласка, мою тему. Друзі, включайтеся в обговорення. Включаємось, можна я. Ми отак плавно перейшли до якогось ну, поняття. В мене особисто є таке поняття, як свобода слова і свобода преси. Якщо зі свободою слова в нас ніби все в порядку, бо більше 10 років погляд на ринку, у нас ніколи не було проблем, що хтось примушував мене десь щось там. Але свобода преси відчуваємо всі на собі. Тому що таке свобода преси? Якщо економічно я не зможу надрукувати газету, тому що немає грошей, ми не заробили за рахунок якоїсь своєї господарської діяльності, то ми працювали куди в стіл. Виникає запитання, що ж у нас робиться з свободою преси? А економічно можна задивити все, що хочете. Наприклад, наша пошта реорганізується, і вони майже не займаються от на віддалених відділеннях передплатою газети. Тому що скорочують людей, немає кому, потім немає відповідно кому розносити газету. А газета – це такий продукт, який потрібно донести до читача, а перед тим ще її передплатити. Тому з свободою преси, от в цьому розумінні, в нас є проблеми великі. Враховуємо, газета Буковина обласна і розрахована дуже на сільського читача. Ви не хочете його втратити, і це відзеркалюється в контенті. Кіцманська газета «Вільне життя» працює в сільському регіоні також. Працюю, але все ж таки, якщо це не комерційна таємниця, назвіть перше, друге, третє, хоча б складники ефективного менеджменту газети і ефективного життя газети. Не виживання, да? Ми сьогодні всі самодостатні тут сидимо, тримаємо газету на плаву, тримаємо на радіокомбайні. Це не таємниця, Тетяна Петрівна. Я називаю успішне проведення передплатної кампанії, великий тираж газети. Співпраця ефективна з рекламодавцем і залучення реклами до газети, чи сайту, чи інших медіа. І третє, це, що стосується, дуже має велике значення, це дуже висока підготовка журналістських кадрів для того, щоб давати відповідно якісні продукти. Дякую. Давайте на це питання всі ви відповіли. Добре, пані Оль. Так, ну, у нас, як ми переконалися, і передплата, і рекламодавці залежать найбільше від того, наскільки газету знають і наскільки її довіряють. Тобто, якщо газету не бачать, не знають, не буде вона на очах, і якщо немає довіри до газети. Якщо в нас якісь знають оголошення чи реклама, якщо вони в нас в газеті, їм більше, наприклад, довіряють, ніж вони десь там на столах розклеєні, чи якихось загальноукраїнських газетах, тому що люди завжди нас особисто знають, знають, куди планувати в редакцію поскаржитися. І за цю довіру, можливо, треба, так як газета невелика, має більшу вартість друку, більше витрати на редакцію, ніж великотиражна газета, відповідно, і вартість реклами трішки вища. У вас з фінансуванням проблеми збільшилися після того, як ви стали незалежною від влади районною? У нас проблеми з фінансуванням збільшувались щороку, тому що завжди співзасновники давали менше коштів.
І відповідно ці проблеми завжди зростали. І зараз фактично, ну, так і далі пішло. У нас великих ні великої проблеми не стало, ні великі гроші на нас ні впали. Але ми відчуваємо, що можемо робити трохи цікавішу газету. У нас зростає тираж, хоч фактично на передплату ми не працюємо так, як би мали працювати. Ну, я читаю вас у соцмережах, куди ви виставляєте регулярно ваш контент, цікаві повідомлення, звернення листів. Ну, ще, будь ласка, Анатолій Федорович, продовжуйте. Я хотів би додати до того, що сказав Володимир Павлович, що крім того, оцих три складових, які він сказав, четверта складова – готовність колективу включитися одинаково із редактором або з людиною, яка займається передплатою, однаково включитися в передплату газети. Тому що не може одна або дві людини займатися, брати на себе цей віз, це треба об'їхати всю область для нас, власних газет. Але тому не завжди готові навіть високопрофесійні журналісти, але вже, скажімо, в міру свого віку або чогось іншого, важко це все зробити. Але я хотів би повернутися до того, як сьогодні доводиться працювати у нинішніх умовах. Значить, наші колеги, наші партнери, скажімо так, пошта і підприємство, де друкують нашу газету. Значить, пошта нас не запитує ніколи. Зараз у нас інформація, ви пам'ятаєте, ми писали і до спілку журналістів України. Вони, міністерство. Значить, вони собі там вирішували, значить, треба збільшити свої послуги на 15-20%. І їм все одно, що ми вже свої видавничі ціни, видавничі вартість за газети ми вже сформували. І коли вони підвищують раптом свої послуги, ми вже собі працюємо на збитки. Інша справа – друкарня. Позаминулого разу приходить мені так те ж саме. Ми заклали вже собі вартість нашої газети. У кожного екземпляра раптом приходить рахунок на 500 гривень. Вища ціна, ніж ми зазвичай платимо. Це, можливо, це смішна ціна для когось, але 4 випуска газети по 500 – це 2000 гривень, а якщо 5, то так. Я писав свого часу керівнику, голові комітету Верховної Ради Вікторії Сюмар з цього приводу. Я доводив їй, що сьогодні в даних умовах наша засоби масової інформації практично не виживуть, якщо ми будемо одержувати папір з Росії, з Кандапоги, якщо ми будемо фарбу і пластини отримувати з Фінляндії, чи з Польщі, там, чи з Румунії навіть, це близько. Я їй пропонував, давайте в Україні просто цілеспрямовано створити якийсь концерн. Газетне журнального виробництва, так? Який би друкував папір, який би виготовляв пластини, який би робив фарби, і це була б державна структура, яка б і держава мала би від цього. Ну, я хотів ще трошки доповнити, що у нас трошки інша ситуація взагалі. У нас нема передплати, у нас ми живемо тільки від рекламних доходів. І ну, запорука нашої конкурентоспроможності якраз зробити такий самий контент, щоб люди його споживали. Якщо він є, тоді ми становимося успішними. А в плані національної безпеки, ви розумієте, на сьогодні, ну, я рахую, що дуже важка ситуація взагалі в Україні з цим. Бо ну, ми всі бачимо, що є медіа, які ну, працюють, скажімо так, проти України. Проти України. Да. І ви знаєте, мене це дуже дивує, тому що ну, насправді, а чого ж люди це споживають? Бо ну, наша там проукраїнська позиція була завжди відома. Там, і ми ще живемо в такому прикордонному регіоні, де ну, якраз треба думати про це, про все. І ну, на сьогодні навіть, коли кажуть, ну давайте, зараз буде етап ще відключення аналогового телебачення. Так? А цифрового телебачення, наприклад, в нашій області, ну нема такого покриття, як в аналогового. І то треба ставити ну, ще передавачі для того, щоб покривати всю область. А це екстенсивний шлях. А це ж ніхто не хоче робити. І ми зараз втратимо ті там села, які на кордоні з Румунією, вони вже там після там прийняття мовних законів, вони почали, якщо раніше вони з нами ще якось спілкувалися, то зараз ми приїжджаємо і вони кажуть, ні, давайте перекладача.
А зараз давайте ми ще відключимо все. І так як тут Карпати, у нас взагалі є ну, регіони, де тільки супутник можуть приймати. А супутник приймає весь контент, який виробляють інформаційні агентства сусідніх агресивно налаштованих ще до України. Ще є питання, що ну, хочуть закодувати українські медіагрупи, хочуть закодувати свій сигнал на супутник. Тоді вибачте, а що ж тоді будуть дивитися ті люди, які приймають сигнал тільки з супутника? Сусідні країни будуть дивитися, вони ж не будуть, ну, треба розуміти, що буде відбуватися. І це, ну, я рахую, що це дуже велика проблема. Дуже велика проблема. Коли ми говорили про економічну складову, зокрема, ніхто не сказав, що газета орендує приміщення, в кого є власне приміщення. З присутніх ні в кого, всі орендують приміщення і сплачують досить значну орендну плату, крім того, що сплачують всі комунальні платежі, що також є великим навантаженням на газету, на менеджмент, ми говоримо це слово, спеціально називаю його. І тут виникає ще одна проблема. Менше доходів, менша заробітна плата журналістів, а ми говорили на початку, Володимир Павлович зачепив тему професійності журналістів. Ми так плавно перейшли зовсім начебто в іншу галузь, обличчя газети. Її конкурентоспроможність залежить від того, яка якість контенту, а це залежить від журналіста. Який сучасний журналіст є, яким він має бути. Смійте, це ж також для того, щоб робота з кадрами. Так, для на будь-якій галузі народного господарства цінують високопрофесійного фахівця. Для того, щоб машинобудівний завод, допустимо, якщо йому потрібен досвідчений, грамотний, високопрофесійний зварювальник, вони заплатять йому будь-які гроші. Якщо на будівництві потрібен муляр, сантехнік, вони будуть платити будь-які гроші, аби тільки людина утримала. Журналістика сьогодні опинилася, по-моєму, в найгіршій ситуації. Сьогодні в мене працює мене разом зі мною 5 заслужених журналістів України, які, це я скажу так, без зайвої скромності, так, що це є професіонали високого класу, які працюють по 30, по 40 років у журналістиці. Це люди, за творами яких можна писати диктанти в університеті, можна як практикуми проводити на наших відділеннях журналістики. Але сьогодні склалася ситуація, коли я маю оці відрахування зробити на орендну плату, на світло, на телефони, на друкарню, на все інше. І залишається там невеличкий фонд заробітної плати, я мушу їм поділити. Я хочу сказати, що я тримаю людей на мінімальних зарплатах, а частина людей у мене працює на півставки. З любові до професії. І тільки з любові до професії. І працюють вони самовіддано. Це люди, які просто люблять свою професію. Можна провокативне запитання? Сучасна аудиторія, сучасний читач, можливо, хоче не класичної високоякісної журналістики, а такої швидкоплинної, такої осучасненої, такої кліпової. Ну, так, як працюють сайти, так, як працюють соцмережі, так, як працює реклама і пропаганда. І хотіла би, щоб долучились до цієї розмови колеги. Ви тримаєте ще й дуже потужну культурно-мистецько-просвітницьку складову в своїй газеті. Ви знаєте свою аудиторію. Аби я не перебував своїх колег, я ще додам до цього. Звичайно, можна стати, перетворитися на жовту пресу, і ми будемо розповідати про таємниці там якихось подружніх зрад, ще чогось. І тоді таким чином можна набрати тираж і можна десь. Але розумієте, коли газета, яка має 133 роки, журналіст, який сам себе поважає, журналіст, який колектив, який пропрацював десятки років, ми просто на це не підемо. Коли за моєю спиною стоять Юрій Федькович, Осип Маковей, Василь Сімович, я просто цього не можу зробити, і газета буде, навіть якщо це буде тираж нижче, але вона буде мати дуже високий рівень. Кілька слів про кадри. Так. В кожній сфері діяльності є своя якась оплата праці.
Так сьогодні сфера діяльності журналістів засобів масової інформації, ну, чи не найнижча? І що у нас відбувається? Відбувається те, що із сфери інформаційної вимиваються кадри. Розумні люди, які працювали, наприклад, в редакціях газети, не лише наші, можливо, інші, вони шукають для себе якесь інше застосування свого розуму, сили. Можливо, там і не потрібен великий розум, якщо чимось торгувати, але зарплата може бути набагато вищою. Ну, так, і ще одна складова – це заробітна плата, тобто конкурентоспроможність заробітної плати. Люди шукають кращого. Але давайте повернемося. От до пана Геннадія звернуся. Газети все ж таки мають технічну складову набагато, ну, скромнішу, аніж телерадіоорганізація, яка має забезпечити себе сучасною технікою. Це також кошти. У вас засновник бізнес-група, чи є допомога? Нема, бо ми працюємо взагалі. Ну, давайте так, для того, щоб телерадіокомпанія була успішна, вона має працювати як бізнес. І як бізнес для цього вона має сама на себе заробляти. Щоб заробляти, то треба робити класний контент. Для того, щоб обладнати всю студію, все це йде багато грошей, але ми ці гроші саме за... Крім реклами, що ще може стати матеріальним підґрунтям роботи газети? Буде на плаву телерадіоорганізації газети? Що? Власна друкарня? Що? Власна друкарня зараз... У вас кур'єрська доставка чи передплата? Вважається, що будь-який бізнес, якщо він базується тільки на якомусь чомусь, одному якомусь виробництві, це трохи якась небезпека і ризиковано. Добре було б, є редакції газет, які мають свою сферу розповсюдження, мають свої кур'єрські служби, мають кіоски, де торгують роздріб, друкарні також. Ну, будь-що може бути тоді, редакція і газета може почуватися впевненіше. Від бізнес-допомоги переходжу до трудових колективів, які є зі знову. Так, якщо може трудовий колектив, може підприємство, я маю на увазі, у нас колективне підприємство, ми можемо заснувати, у нас є видавництво, яке десь можемо друкувати, виготовляти книги, готувати книги, які теж приносять якусь копійку. Але я ще хочу повернутися один, це пригадав з поштою, співпраця наша з поштою. Десь частина нашої продукції, наших газет йшло через роздріб. І люди не можуть, скажімо, переплатити газету на Фівріче, тому що просто немає 100 гривень, і якщо треба піти купити хліба, він де хліб купляє, а не передплачує газету. Ми частину тиражу продавали через кіоски «Укрпошти». Сьогодні, останнім часом, десь я не пригадую, десь вже 3-4 місяці тому назад, залишилося в Чернівцях два кіоски. Це один на Кобилянській, другий Філателіє. Решту всі познімали. Сьогодні для того, Оля говорить про те, що газету будуть брати тоді, коли її знають. Якщо ми продавали через Укрпошту свої газети, сьогодні ми не будемо продавати, ми ходимо, просимо якісь крамниці. Візьміть наших 5 газет, візьміть наших 10 газет. Тобто це бізнес, звісно. Ми радіємо з того, що загальна тенденція, хоч тиражів газет йде до зниження, місцеві газети, зокрема наша, невеличкий відсоток, але за останні 2 роки вона набирає тиражів на передплаті, також є невеликий роздріб. І нам говорили деякі колеги, що якщо будете виставляти ці новини на сайті, то ніхто не буде газету купувати. Але ми переконалися, що це не так. Тому що сайти газети не ідентичні. На сайті ми можемо класти більше відео, більше фото, в газету йдуть більше аналітичних матеріалів. І воно одне з другим дуже взаємопов'язане. І через газету заходять на сайт, і через сайт знають газету. Через соцмережі нас читають люди за кордоном, які виїхали, нам пишуть відгуки. Правда, єдина проблема, ми ще не настільки не навчилися заробляти на цьому гроші на онлайн. Ми на це тратимо час, зусилля, але заробляти ми на цьому ще не навчилися, ще будемо вчитися. Розумієте, сьогодні десь трошечки образливо чути, коли кажуть, що друковані засоби масової інформації – це не є перспектива, на них немає майбутнього. Знаєте, мені чомусь видається, що це, мабуть, що такий період у нашій
історії, тому що, скажімо, на Заході ті самі New York Times, в Німеччині Zeitung, вони виходять мільйонними тиражами, так? І, а там я висловлю припущення, що там електронні засоби масової інформації значно і комп'ютеризація значно більше. Тому не просто у нас зараз такий складний період, коли люди не можуть переплатити, це раз. Друге, це те, що багато людей повиїжджало за кордони, читаючись, вони залишилися молоді, яка не хоче читати. Але я сподіваюся, що цей період минеться і все-таки залежить від колективів, від нас, редакторів-менеджерів, для того, щоб зберегти ці газети, а не просто опустити руки, як оце окремі наші колеги зробили, і газети перестали готувати. Хочу вас підтримати, що найбільше, я думаю, так, відсоток нашого успіху залежить від саме від колективу, від людей, від кожного, хто долучається до праці в газеті. А так як в нас засновник трудовий колектив, тобто кожен зацікавлений, то щоб газета була ефективна, щоб вона була цікава, щоб вона продавалася, щоб мати стабільну хоч невеличку зарплату. І якби ми не любили цю справу, ми б шукали собі якусь більш прибуткову роботу, більш спокійну. Але ми віримо, що все буде добре, і ми над цим дуже працюємо інтенсивно, без вихідних і так далі. Чи варто вірити пророцтвам, бо пророкували, що книжки української не буде, і вона взагалі там ніхто її читати не буде. Вже є якась статистика, коли йшов ріст друку українських книг і продажі українських книг. Так само пророкували, що телебачення не буде, тому що інтернет появився, все телебачення не буде, є телебачення. Українське кіно. Не варто пророкувати, що газети взагалі там завтра, післязавтра зникнуть і їх не буде. Вони будуть, але вони будуть не такі, як вони сьогодні, вони будуть інші, не знаю ще, які вони будуть. Попри те, що існують десятки сайтів, ви вважаєте, що газета залишається? Газета залишиться, газета буде, інша справа, якою вона буде. І який буде в газеті контент. Ось оце, але газети будуть. Ну, а нам, що казати, нам взагалі, ну я кажу, дійсно, нам казали, що інтернет забере все, що не буде телебачення. Але зараз з'ясувалося, що в інтернеті дивиться якраз відеореклама. Тобто ми, як виробники телевізійного контенту, ну, ми завжди будемо потрібні, тому що це зараз, ну, передавати телебачення через там передавачі, через інтернет, це не має значення. Ми будемо завжди, ну, потрібні як виробники цікавого місцевого контенту. Дякую. Дякую за розмову. Дякую нашим операторам.